Черги з самого ранку у Мукачівській районній лікарні, бажаючи проголосувати, вишикувались під стінами ДВК ще до відкриття дільниці. Так, люди совісні, знають, що то таке. Нам 5 років жити стало. Бачите, які всі дружні, всі хочуть проголосувати, всі надіються на все добре. І все, що надіємось так. Першими прийшли проголосувати пацієнти кардіологічного відділення та з відділення хірургії. Пані Анна те щойно після процедур, поки сидить на стільчику, чекає, коли її покличуть члени дільничної комісії. Я думаю, що треба вибір свій дати кожній людині, бо це для нас значення має велике. Голосують тут переважно пенсіонери, громадського порядку не порушують, один одному допомагають. Голова ДВК розповідає, виборців хоч відбавляють, однак процес волевиявлення проходить спокійно та без порушень. Члени нашої дільниці допомагають один одному, підказують, також і голова, і секретар, також працівники медичного нашого закладу. Тобто все йде чудесно. Що стосується великої кількості виборців, медики кажуть, що все через наплив в інфекційному відділенні та травматології. Самі ж виборці кажуть, попри недуги, голосувати йдуть, адже від вибору залежить і майбутнє України. Такі речі, як голосування, це не тяжко в чергах стояти, лише би було покращення, щоб було краще. Хочеться кращого життя, хочеться хорошої медицини, хочеться хорошої пенсії, хочеться гуляти, як другі заграничні пенсіонери,